Ми будемо продовжувати сьогодні молитися проти цих речей, які заважають діяти Богу в житті Його вірних дітей. Знаєте, Самуїл, він мав рацію, і те, що він тут сказав, воно зав'язане на всьому вченні Старого і Нового Заповіту. Ну, про Новий він не знав. І те, що він сказав в 15 розділі, 23 вірші, є таке дуже важливе місце, де він пояснює. Я так розумію, ви читаєте, щоб першу книгу Самуїла, або першу книгу? Читайте, так. Читайте. Бо непокірливість, як гріх ворожби, або духи нечисті, які є підрозділом ворожби, підтримують непокірливість або бунт проти влади, які поставив Бог, і проти самого Бога, як центральної особистості влади, фігури влади. І свавільство, або своєволіє, як провина та служба болванам. Ну, головний болван в цьому випадку – це сама та людина, яка проявляє свавільство. Самопоклоніння. Поклоніння собі. Але поклоніння собі завжди буде під владою демонів ворожби. І ви знаєте, що Саул, як уже він не боровся з цим питанням, ви прочитаєте про це в кінці першої книги Самуїла або першої книги Цар в синодальному перекладі. А ви побачите, що конче він звертається до своєї духовної влади. Знайдіть мені колдунью, да? Знайдіть мені колдунью. Повиганяв усіх, а потім каже, знайдіть мені колдунью, бачите? По плоті бороться, ну, можна і поборотися по плоті, але духи не реагують на вашу боротьбу плоті, на гучність вашого голосу, на тупіт ваших ніжок. Будь ласка, тупотіть, кричіть, нормально, пробуйте. Але біси уходять тоді, коли ви підвладна людина. Є три орієнтири. Ну, один він такий суцільний, такий блок духовної, духовного підкорення духовній владі. Це, як Біблія каже, в сім'ї. Це не господство мужа над жінкою, бо жінка равна перед Богом чоловіка. Але чоловік більше має відповідальності, і сама головна відповідальність чоловіка – любити жінку і захищати її. От, і Біблія каже, що голова чоловікові – Христос. Голова – Христу Бог, а чоловік – голова, або ця інстанція влади для жінки. Ми бачимо це. В церкві також поставлені влади Божі. Це лідерський состав церкви і є пастир. Це духовна влада для благословення людей в церкві, для оснащення, для підняття життя людини. Ну і для обрізання в певній мірі. Якщо треба когось обрізати, то обріжу. От. І ще одне направлення, про яке я хочу сказати, це влади, які існують як царі світської влади. Це президенти, це начальство. Хочете мати проблему, будете мати проблему, якщо будете їх злословити. Розкажу вам один такий приклад на рахунок світської влади. Ну, ви знаєте, всі водії в певній мірі порушують. І я не став меншим порушником, але штрафи зникли. Раніше я, знаєте, як на міліцію реагував. Їде міліцейська машина, я називаю, мусоровоз поїхав. А це цементовоз поїхав. І мене штрафують. А мені Ніна й каже, слухай, ми ж влада, що ти робиш? І знаєте, я схаменувся. Благословляю, виїжджаю, благословляю робітників дорожньої інспекції. Слухай, то все добре. Все добре. Ну, то я на цьому прикладі, це такий маленький штрих в моєму житті. Більш нема в мене ні цементовозу, ні мусоровозу. Ну, воно мені треба. Ви скажете, як ти їх благословляєш, вони ж крадуть. Слухайте, то вони крадуть, а мені добре. Перед Богом мені добре, розумієте? Я захищений Богом. Бо я не бунтую проти цієї влади. І біси не обкрадають мене в цьому питанні. Через штрафи. І хто ж винний в цих штрафах був?
Добре, я не хочу далеко заходити. Хочете злословити президента? Як хочете. Це ваша справа. А я хочу мати благословення. І я хочу вам сказати, що світська влада вас може благословити насправді. Все так. Добре, вернемося до книги «Буття». Бог створив людину. Створімо людину, 26 вірш 1 розділу. За образом нашим і за подобою нашою. І хай панують над морськими рибами, над птаством небесним, над худобою, над усею землею і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог створив, і Бог на свій образ людину створив, на образ Божий, він її створив, як чоловіка та жінку створив їх. Знаєте, коли чоловік гнобить жінку, або коли жінка не підкоряється чоловікові, то вони це роблять проти Бога. Що там шумить ззаді в мене? Вентилятор якийсь? А як би його потушити, що він мені не шумів там? І поблагословив їх і сказав Бог до них: плодіться, розмножайтесь, наповняйте землю, оволодівайте нею і пануйте над морськими рибами, над птаством небесним, над кожним плазуном живим на землі. І ось що я хочу вам сказати. Ми знаємо, що Бог з самого початку насаджує Едемський сад. Едемський сад – це не рай. Це територія на землі. Рай знаходиться в Царстві Небесному, звідки Бог приходить у прохолоді денній, спілкується з Адамом. Розумієте, так? Бог туди приходить, це спілкування абсолютне, ми такого спілкування вже не маємо, але можемо наблизитись до нього максимально, розвиваючи свою духовну сферу, свій дух, своє духовний стан. І ось дивіться, а в якому стані земля? Перший вірш, коли написано: на початку Бог створив небо і землю, я вважаю, що Бог створив небо і землю повноцінною. Коли ви бачите, коли Бог щось створить, він творить все повноцінно. Це була прекрасна планета, на якій було життя, воно буяло, але ще не було людини. І другий вірш каже, це я так вважаю, ви як хочете, я так вважаю. І земля, написано, була пуста та порожня. Але в євриті стоїть не була, а земля стала. Вона такою не була, вона такою стала. Якою, чому вона така стала? І темрява була над безодньою, і Дух Божий починає ширяти над поверхнею води. Ми бачимо, якби, другий момент, що Бог робить на землі. Я так це бачу. І скажіть мені, якщо ми свою уяву трошки роздвинемо, хто живе в темряві? Хто там знаходиться в темряві? І чому ж вона така стала? Це територія, на якій біси, демони, сатана. Ви скажете, їх там не було, вони там були. І сатана не те, що не санкціоновано приходить в Едемський сад. Бо в Едемському саді в нього є посольство, дерево познання добра і зла. В нього там є місце. І це санкціоновано з боку Бога. Тому що Бог не позбавив людину, щоб він був повністю закритий від ворога. Бог дозволяв людині стикатися з ворогом. І сатана, він приходить в Едемський сад. Ви знаєте, що він туди приходить. Він вибирає момент. Що він бачить? Що Бог заповідав Адаму захопити дикі території землі, на яких знаходиться ворог. Розумієте? Що прямо посеред темряви Бог з'являє світло, дає життя і наповнює цей сад і туди поселяє Адама. І каже: Адам, розшир Едемський сад по всій землі, захопи дикі території, я буду тебе вчити цій боротьбі. З самого початку Бог зробив людину агресивною
на те, щоб захоплювати нові території землі. Це нормально. І я вважаю, що віруюча людина в вірі має бути агресивна насаджувати Царство Боже на землі. А коли таке, ой, тю-тю, мутю, бутюлю, бутю, ну то й бутю, і мутю, і в тебе в житті не зрозуміло, що робиться. Знаєте, ми живемо на війні. Ми таким чином створені Богом. У нас є нахил до захоплення. І ви дивіться, що люди роблять, коли вони залишили Бога. Що вони роблять? Вони захоплюють не території темряви, вони воюють один з одним. То скільки було цих війн? І скільки їх точиться сьогодні? Бо людина створена от в цьому питанні агресивна. Це нормальне слово в даному ключі. Ви такого не чули ще? Адам мав бути агресивним в тому, щоб робити оцю інтервенцію і захоплювати дикі, спустошені території, насаждаючи Царство Боже, розмножуючись, навчаючи своїх дітей і захоплюючи землю. Є таке одне питання, коли я почув від одної людини. А як на що ви думаєте, Бог створив усі планети, які сьогодні спустошені, темні? На що їх Бог створив? Куди б люди пішли далі, якби вони захопили б землю Едемським садом? Захопили б під владою Бога і панували б на землі. Куди б люди пішли далі? Яка в нас от найближча планета до нас? Я так думаю, Венера, по-моєму, чи Марс? Марс, так? Да? Ви бачили фотографії Марса? Не повітря, нічого нема. І люди сказали, а як туди попасти? В дусі попали б туди. Бо Адам би став більше дух, ніж плоть, якби робив те, що Бог йому сказав. Але що ворог приходить? Сатана бачить проблему. Я так, знаєте, розширюю вашу фантазію трошки, щоб ви трошки, ну, по-другому почали дивитися. Бо сьогодні багато хто зайняв оборону свого життя. Ой, щоб тільки в моєму житті все було добре, і мені нічого поганого за це не було. Якщо ти тільки обороняєшся, ти програєш. Це вже знають навіть коли ми дивимося сьогодні, це розуміє армія. І наші керівники в армії, що не може армія постійно оборонятись, їй треба наступати на території. Тоді вона виграє. Виграє той, хто наступає. Не так просто. Апостол Павло взяв зброю саме римського воїна, щоб пояснити, яку зброю ми маємо. Бо Рим завжди наступав. І коли він перестав наступати, на нього почали давити, його зруйнували. Це принципи духовні. І вони діють в усьому в цьому світі. То я думаю, що коли людина така, знаєте, релігійно тиха, вона вже програла. Ніхто амінь не говорить, які ви мудрі. І сатана цей план згортає з самого початку, коли він очаровує Єву не підкорятись Слову Божому. Пам'ятаєте? І так легко люди здаються, не зробивши, мабуть, взагалі нічого, щоб розвернути Едемський сад по всій землі. А на що вказує Едемський сад? На Царство Боже. Це прообраз та й сутність Царства Божого, яке має розширитись по всій землі. Пам'ятаєте, в книзі Іова або Йова сатана приходить до Бога, санкціоновано, в нього є там своє місце, своє крісло. І я вважаю, що ангели Божі, які приходять з докладом про людей, вони дають свій доклад Богові про те, що робиться на землі, що роблять люди. Твій ангел-хранитель стучить на тебе в Царстві Небесному. Трошки розбавлю вашу увагу. Ні, він не стучить. Він каже правду. У ангелів нема кругової поруки, як у нас бувало на нашому центрі реабілітації.
Хтось п'є, хтось колиться, всі мовчать. «Молчання ягнят» називається. Дивились фільм? Страшний, кстати, фільм такий. Про маньячка одного. Щось мене трошки вносить в сторону. Багато агресії. І він приходить, і Бог його каже, що ти тут? Він каже, я володар землі. Як він це сказав? Я обійшов усю землю. Ми знаємо, що Ной був визнаний Богом праведником, але він був не один. В нього вся праведна лінія від Адама. Від Сіма йде ця праведна лінія. І ми бачимо, що Бог називає потоп не Божий потоп. А чий потоп? Ноїв. А хто ж то, а що ж він потоп, то Ноїв? Чого Ноїв? Ну ви скажете, бо Ной жив того часу. Ну той хам жив того часу. Назвав би потоп хамом. Я знаходжу в цьому такий докір Божий. Бо Ной мав від Бога ресурс розширювати царство Боже в той час і під тим давлінням, яке там було. Тому що зовнішнє давління завжди каталізатор до духовного росту. Хто цього не розуміє, той програє. Любе давління – каталізатор. На Україну надавили, і вона стала мілітарна держава, коли ми казали всі, навіщо нам армія. На християна на одного давиш, він стає агресивним в питанні боротьби в дусі проти бісів. На другого давиш, він спустився, як той шарик. Хто винуватий, що в тебе нема сили? І ви знаєте, Ной не має сили. Праведник так, хороша людина так, 100%. Є такі дуже важливі речі. Навіщо Бог дав заповіді Божі? Заповіді Божі – це орієнтири і інструменти. Це не щось, що треба написати і повісити на стінці. Ну то добре, хоч вивчиш їх. Але заповіді Божі – це інструменти, з допомогою яких ти можеш керувати своїм життям, підкоряючись Господові. Ти становишся керованим Господом. І тоді заповіді – це не буква, а дух, який водить тебе. Амінь. І ось у Ноя з цим було нормально. Він умів своє життя скерувати до того, щоб бути керованим Божими заповідями. Ви скажете, заповіді дав Мойсей. Читайте уважно Біблію. У Ноя були заповіді. Він знав. Але ви не читаєте Біблію. Що зробиш? Неуважний. І ось дивіться. Але ще що він мав зробити? Він мав проповідувати істинного Бога. Бо він є проповідник праведності. Адам також став проповідником праведності. І у Бога вже був другий план, яким чином буде царство Боже поширюватись. Але те, коли я дивлюсь на Ноя, я бачу, що він не проповідує, він робить те, що Бог сказав, але Бог прекрасно знав, що він не буде свідчити, він не буде йти проти того беззаконня, він закрився, Бог сказав, будуй ковчег, ми зносимо цей світ, ти будеш в новому світі, і почнеш все спочатку. Той задум, який є в мене. Ной переходить в новий світ після потопу. І ми бачимо, що виділяється праведна лінія через його старшого сина Сіма. І ми бачимо, що ця праведна лінія починає розвиватися і рости. Але паралельно з Сім розвивається царство Німрода і поклоніння Німроду як ідолу його жінці. Семіраміда. Ну, щось таке. Сьогодні це Астарта. Сьогодні це Аллах. Все, що угодно. Цариця Небесна.
Ну, в Українській православній церкві нема поклоніння Цариці Небесної. В російської є. Я трошки шучу, ви трошки бистріше думаєте за мною, так? Це все вона. Ви якщо побачите, вона завжди, дуже часто її зображають на картинках оцих, де вона стоїть на полумісяці. Або він рядом з нею. Зверніть увагу, у нас навіть є області в Україні, де символ полумісяць і зоря рядом. Це все духовні речі. Це все масонські речі також, в тому рахунку. І ви знаєте, що дуже багато людей, які сьогодні задіяні у владі, вони мають відношення до масонів, цієї таємної організації. Що вона планує зробити? Їхня ціль – поставити духовного правителя, а спочатку треба зробити всесвітній орган управління, яким будуть управлятися всі народи на землі. На що вони спрямовані? Захопити владу. На що спрямований іслам? На що спрямований їхній джихад? Захопити владу і все поставити під їхнє зелене знам'я. Всі народи сьогодні бунтуються, ворогують, щоб захопити владу. Сьогодні є держави, які претендують на правління світом. Чи не так? Це закладено. Це те ж саме робиться і в цьому світі. Але цей світ лежить у темряві. І ви розумієте, де йде боротьба, де ключовий момент. Знаєте, коли сьогодні говорять, я такі різні моменти читаю, що носії Божого бачення мають брати зброю в руки. Я згоден, бери зброю в руки, тільки Божу зброю, бо в церкві є та влада руйнувати там, де війська, де артилерія, де літаки не мають жодної сили. У кожного своє бачення. Бо сьогодні є і мої друзі пастира, які взяли зброю, воюють на передовій. Я їх не засуджую, але в мене інше бачення, я інше бачу. Праведна лінія піднімається до Авраама. Що Бог каже Аврааму? Захопи землю для своїх потомків. І він не каже йому захоплювати землю збройним шляхом. Він каже, захопи землю, підкоряючись моєму слову. Так чи ні? І що робить Авраам? Обходить землю. Ми знаємо, що цар Давид був найуспішніший воїн. Бо він був не лише воїн, не лише цар. Він був пророк і священник. Він розумів, як Бог веде війни. І ми знаємо, що в царстві Давида, в Єрусалимі, стояв ковчег, де було 24 години кожної доби поклоніння Господові коло ковчега. Це була сила царства. Давид не програв жодної війни. І розширив, і зробив царство таким могутнім і таким розширеним, яким воно ніколи не було. І коли було втрачено поклоніння і послугу Господу, і воно конче руйнується і було захоплено асирійцями і вавилонянами. Ви читаєте Біблію чи ні? І коли був занепад, і коли Ізраїль був вже повністю окупований могутньою державою на той час, наймогутнішою у світі, яка була взагалі Римською імперією, піднімається цар, він приходить в цей світ, він народжується і він починає обходити свою територію. Навчаючи апостолів, яким чином з'єднати небеса з Едемським садом на землі, з Царством Божим. І коли його питають, яким чином прийде Царство Боже в цей світ, він каже, воно не прийде примітним образом, воно прийде всередину вас. І те, що всередині тобі, через проповідь Євангелія, наповнив всю землю, і тоді прийде кінець несправедливому правлінню, і прийде істинний цар, який сяде на престолі, який буде судити народи. А що він дасть своїй церкві? Володарювати 1000 років на землі. Ви пам'ятаєте, як він казав, що ті, хто будуть успішними, тими, хто зможуть керуватись Словом Божим в своєму житті, будуть вести благочестиве життя, ті люди, які будуть проповідувати Євангеліє, він дасть їм цілі міста, щоб правити, вчитися робити на землі.
ті, хто будуть неуспішні, що він каже? Заберіть його той, що має. Який з нього правитель? Він навіть своїм життям керувати не зміг. Ви то чи ні? Так ви бачите, проти чого націлена ворожба? Це не, знаєте, це не то, що то кажуть. Дідушка з бабушкою колдують. Якась відьмачка проти тебе колдує. Та чхать на це все. Це мусор. Ви що думаєте, мене не проклинають, не злословлять. Не хочуть зламати моє життя. І віруючі, і колдуни, і сатанисти. Та чхать мені на те. Що воно для мене? Нічого. Але якщо ти сходиш на ту територію, ти попав. Ти попав, бо ти на чужій території. Ти не маєш тої зброї, тої сили, того помазання. Це те, що я хотів вам сказати. Це вся історія в Біблії. Головна історія. Христос приходить до них, вони розгублені. Але народжені згори. Вони є ті, хто наслідники і духовні, народжені згори, послідовники останнього Адама. Що Христос назван останній Адам? То, що наміри Божі по відношенню до Адама не змінились. Ви знаєте, що демони і біси, вони не мають ніякого права на цій землі. Як називається на івриті земля? Адама. Нерухомий Адам. Нерухома територія для правління. Але жива. Я вважаю, що весь світ, створений Богом, живий. Я не сторонник фізики на рахунок живої і неживої природи. Для мене все, що Бог створив, живе. Так. Тому майте розум. Не кидайте бумажку, де попало. Бо це відношення до Господа. Є мусорний бак. Амінь? І з цього все починається. Не гадьте на землі, бо земля нагадить вам. Живіть на своїй території і не пересікайте меж. Ви що думаєте, Росія має шанси виграти? Да де там? Все поправно, всі духовні закони. А церква в Україні на своєму місці. І армія на своєму місці. І президент на своєму місці. Бог все вже. Ви кажете, а то я цой, то все мусор, воно все знесе. Все, що не Боже, буде знесено. Як Христос каже цьому Понтію Пілату? Він же знав, що це влада йому дана откуда? Згори. Якби тобі зверху не була дана влада, то надумав, ти мав би якусь владу. Схаменися, друже. Він каже, я тебе розпинаю. Це не твоє діло, роби свою справу. Я знаю, на що я прийшов в цей світ. Казалось, Христос програє. Він не програє. Він народжує своїх дітей. Це були родові муки, де народились ми з вами. То ми маємо розуміння, наскільки важливо. І так Христос приходить до розгублених, народжених звише апостолів і першої майбутньої церкви, як він має створити. Я так розумію, їх було десь 120 чоловік і жінок. І він каже, дана мені влада. Де? Ну, на небі завжди вона була. А тепер де? На землі. І так ідіть, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчайте їх битві розпространяти Царство Боже, і я буду з вами повсякденно, повсякчасно. Амінь, алілуя! Чи має займатися церква? Розпространяти Царство. Ви знаєте, я знаю таких людей, які були взагалі неуспішні з точки зору Бога. Так ви подивитесь на Авраама, то який він там мав успіх? Ну, який там, що він там захопив? Ходив, странник і пришелець, захожанин і приходько.
мандрував по землі, але він що бачив? Місто, художником і творцем, якого був хто? Бог. Він бачив царство. Він знав, що його задача робити оце сьогодні, з'єднуючи землю з небом. І результати були явні в поколіннях. Ми можемо не бачити результату. Саме неуспішний пророк в тому плані, щоб досягати людей, Єремія. Скільки людей досягнув Єремія? Одного, який переписував його книги, його книгу. Але хочу вам сказати, що Бог сказав: Єремія, ти мій воїн, я зроблю тебе мідним стовбом, об тебе лоби порозбиваються, ці дурні, які проти тебе пруть. Але якщо ти не будеш робити те, що я тобі сказав, я тебе поражу в їхніх очах сам. Знаєте, Бог є Бог. Він бере свій щит і бере свої лати. Він бере свого меча і стоїть на допомозі з тими, хто воюють, розширюючи його царство за душі людей. Сьогодні така наша задача – розширювати царство в серцях людей. І хто цього не робить, я вважаю, що ви маєте контроль зі сторони ворожби. Якщо ви навіть сильно не згоджуєтесь, відсторонюєтесь, я кажу, перший крок, який людина може робити – молитись і ще молитись. Коли церква заточена на досягнення людей, це та церква, яка зріла і яка сильна, то я й бачу, що тут бісів нема. Я вже замітив, біси проявляються в нових людях, не в усіх, звісно, які приходять до нас. Ну, дуже так воно видно по людях, я їх бачу. Вони починають чухати носи, затилки, в них телефони тарабані, все що угодно. Саме непідходящий момент. Все вже там їх вже хочуть витягти. Вони вискакують, вибігають і так далі. Визріла церква. Ми можемо це робити, і ми це робимо. Ми заточені на це, і ми оснащені під це. І ми маємо це продовжувати робити, і будемо бачити, що Бог буде робити в нашому житті. Не можеш проповідувати, молись. Вкладай фінанси, вкладай своє життя, учись цьому. Не може той, хто не хоче. А хто хоче, той навчиться. Ми всі учні у Христа. Бог дав нам пророче слово. Звеселись, хвала і поклоніння, що була неплідна, що не народжувала. Вигукуй, викликуй, бо в тебе набагато більше дітей, ніж у тих церков, які мали своїх чоловіків. Бог мені це показав. Не тому, що ми маємо преимущество, а тому, що у нас така доля. Ми пройшли через війни, ми загартовані, ми пережили бунти, ми пережили битви, і ми сьогодні можемо розпространяти царство Боже. В єдності з Христом. Я не думаю, що він відмінив цей план, що він про нього забув. Тому і явився Син Божий, останній Адам, щоб народити свою церкву, щоб народити своїх дітей Словом Божим, щоб вивчити їх, витренувати, і вони розпространяли царство Боже. Одні проповідують, інші сіють, треті моляться, і так працює церква, так працюють дари, так досягаються люди. Центр реабілітації – це також інструмент досягнення людей. Раніше я бомжів приводив до себе додому і так далі, і в мене були не досягнення, а воші у дітей. Нічого, Бог бачив мої старання. І сльози Ніни. Коли ці бомжи купались в нашій ванні. Ну нормально, а що ви думали? Обворовували нас. Ну нормально, нічого страшного. Зараз вже я мудріший, я вже їх докатувати не можу. Не хочу. Чи надо, Ніна, продовжувати? Заросла на центр.
Послання до Ефесян, я вже закінчив, вже все сказав. Вже ви випали в те, що з чим ходив сьогодні зранку. Що я хочу вам сказати? Якщо ви долучатись будете, у вас появиться сенс життя. Подивіться на книгу «Діяння святих апостолів». Що вони робили? Вони захоплювали народи. Чи не так? Почитайте 54 розділ Ісаї, там написано, що в тебе набагато більше дітей, ніж у теї, яка заміжня. І він каже, і ти прорвешся направо і наліво. Мені так подобається це слово. І захопиш народи, і одичадиш, зробиш дітьми інші народи. Захопиш, наповниш дикі території. Я так боюсь від Бога почути. Поїдеш в Московію захоплювати дикі території. Боже, тільки не це їх ненавижу зараз. Ненависть така до цих людожерів. Нація ординців і людожерів. Більше нічого не можу сказати. Але хочу вернутися до того, що Бог каже в першому розділі послання до Ефесян. І він каже, я хочу, щоб ви молились цією молитвою. Це дуже важливо для вашого життя. Він каже, що просіть у Бога духа премудрості і відкриття, щоб він просвітив очі вашого серця, а віра саме там. Віра має бути цілеспрямована. І дуже часто сама віра, яка направлена на боротьбу, на зцілення, на вивільнення, вона агресивна проти ворога. Віра завжди, вона йде вперед і не зупиняється ніколи. Знаєте, я дивлюсь на цих друзів Даніїла, які кажуть царю, ми підемо до кінця, і ти нам нічого не зробиш, бо Бог нас захистить. А навіть якщо не станеться так, як ми думаємо, ми все рівно тільки йому будемо поклонятися. Піч твоя нас не зупинить. Слухайте, це сильні речі, це люди, які йшли до кінця. І казалось би, але євреї управляли Вавилоном. Так чи ні? Щоб він просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії він вас закликає. Що це за надія? Це наше покликання. Це те, що він обіцяє зробити через тебе. А далі що він каже? Який багатий його славний спадок у святих. Що в твоєму серці має бути? Захоплення народів для Христа. Ти такий можеш бути маленький, такий незначний, але в тебе великий цар, який бачить твої амбітні плани, які ґрунтуються на Слові Божому. Хай вони будуть амбітні. Хай з тебе сміються. Нехай. Авраам себе називав ким? Батьком народів. Не батьком Ісака. Батько народів. І в тобі благословляться всі племена землі. І він таким себе рахував. І хто тобі заважає? І яка могутня сила, якою Бог задіяв в Христі, в тобі вона потенціально лежить, якою він діяв Христі, воскресивши його з мертвих. Прояв цієї сили буде лише там, де ти на шляхах правди Божої, на цьому шляху. Ти заточений під це. Я вже вам казав, що насправді людина, яка не володіє зброєю, їй та зброї не потрібна. Ну так чи ні? Ну, хочу вам сказати, колись Олег мені розказував, він на Тані одів бронежилет. Таня сильно хотіла поїхати. Таня, розкажи, що ти відчувала?
Ну було важко, так? А ще треба тобі рюкзак з БК, з боєкомплектом рюкзак, обвіз, кулемет, гранатомет. А ви читали про Божу зброю? Що там переліковується? Знаєте, скільки це кіло? 40 кіло. Римський воїн ніс 40 кіло. Але чому Рим мав успіх в захопленні народів? Перше, спочатку римські легіони не формувалися ні з кого, крім римлян. Римляни, офіцери, відбирали молодих людей і тренували їх 6 років. Мінімум 6 років. Дуже важко їх тренували. Вони їх готували, як сьогодні готуються спецназ. Вони ж не тільки несли на собі бойове спорядження. Ви знаєте, що римські воїни з собою несли і везли на возах весь табір. Ви чуєте? Весь табір. Коли римські воїни зупинялися на відкритій місцевості, взагалі, коли зупинявся легіон, знаєте, скільки легіон насчитує? О 4,5 до 5 тисяч чоловік. Дисципліна железна під час бойових дій, все покарання, смерть на казнь. Все, вбивали зразу. Тільки ти рипнувся десь проти влади, конець тобі. Іноді вибивали десяток. Якщо це був якийсь начальник. В основному за непідкорення. А тому що сама релігія Рима, вона була построєна на жертовності по відношенню до імперії. Чи не на цьому построєна сама ідеологія вчення Христа? На жертовності по відношенню до Царства Божого? Чи ні? Подумайте самі. Вам цікавий цей момент? І на ніч вони копали ров, ставили забор, не просто забор, а мур з дерева, бо вони несли кілки з собою. Вони ставили лагер, вишки, і була охорона, і легіон відпочивав ніч або декілька там діб в лагері, а не на відкритій місцевості. Вони працювали як організм. Я вивчав це питання. Римський легіон працював як організм. Там було три возрастні групи – віліти, гастати і тріарі. Самі опитні стояли ззаду, потім стояли ті, хто участвували в бойових діях, наперед ставили необстріляних. Воїн був розрахований на 2 хвилини бою. По свистку воєначальника вони мінялись місцями. Авангард мінявся все время місцями. Коли вибивали молодих, вставали більш старші. Коли вибивали старше, ставали тріарії, вони ніколи не бігли назад. Ззаді вони знали, стоять ті, хто ніколи не побіжить назад. Вони вирубували язичницькі армії легко. Вони не бігали, не свистіли, не орали, не кричали. Вони кожен знав свою роботу. Чи церква не організм? Ви тут чи ні? Треба менше верещати, я маю в виду возмущатись, диміти, а робити свою справу. Вибивати ворога з території. Чи ви думаєте, Бог просто так мені сказав обійти місто? Ну що, у Бога робити нема що? Ілі мені нема що робити? Зачем він це сказав? Тому що він хоче, щоб церква володіла цією територією. Амінь. Я буду закінчувати на цьому вже все. І навіщо я вам про ті легіони розповідав? Я скажу вам так, настояща церква, вона вся в служінні. Якщо ви не в служінні, то ви десь около церковного окруження. Я не хочу вас обіжати, не хочу вас відкидати, але треба шукати свій поклик. Треба не ходити в церкву, спасаючи свою душу, ти вже спасенний. Треба знаходити своє покликання і місце в організмі, щоб функціонувати так, щоб Царство Боже поширювалося.
хто тобі в цьому заважає? Колись згадую все время Сергія Анатолійовича, він казав про таких людей. Я зелена медуза, я похожа на арбуза. Качусь, куди хочу, творю, що ворочу, ворочу, що хочу, і качусь, куди хочу, понимаєте? А що це таке? А, нема любві, пастора сьогодні. Без любви. Я вже знаєте, чому сміливий? Тому що тут є костяк уже. Костяк церкви є. Є згуртовані і організовані люди, які знають, що роблять. І взагалі я завжди прислухаюся до людей, які практичні. А взагалі мені дуже часто рекомендації дають люди, які в церкві нічого не роблять. Вони поліпшують моє життя і покращують моє служіння. Я також слухаю, тому що у людини є якесь раціональне зерно, щоб вирівнювати своє життя. Ви це поспішили, будьте довго стоячі. Вже стійте, вже взяли, вже все. Давайте ми скажемо, Отець Небесний, дай мені духа премудрості і відкриття в надії мого покликання, багатстві твого наслідства, як же на рідному спадку, багатство того спадку в моєму житті, а також тої сили, яка дрімає в мені, але щоб вона проявилась, яка була явлена при Воскресінні Христа. Також, Господи, дай мені відкриття відносно мого егоїзма і мого егоцентризма, коли я заточений, щоб використовувати Твоє Слово інтуїктивно і явно, щоб збагатити своє життя, відкидаючи Твій план, Твій задум. Покажи мені це, Господи, де я продивлюсь і де я своєвільний для Тебе, Господи. В Твоїх очах, який я, покажи мені. І дай мені, Господи, розуміння, з чого мені починати, щоб повністю вирівняти своє життя, щоб війти в Твій задум, щоб стати послідовником Христа і вміти досягати людей для Тебе, розширювати Царство Небесне, де Ти мене бачиш, Господи, в Твоєму задумі. І я благословляю сік виноградної лози і цей хліб, з'єднуючись з Ісусом Христом. В ім'я Ісуса Христа. І Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і спільність Святим Духом, нехай буде з нами вічно. Могутнє ім'я Ісуса Христа. Амінь.